паління заборонено. З 11 липня набуває чинності закон, який вводить табу на продаж електронних сигарет, стіків, рідин для вейпу та тютюну з будь-якими смаковими добавками. Також під забороною і реклами будь-яких тютюнових виробів. А як до цього закону ставляться дніпряни, зараз дізнаємось. Правильно роблять. Потому что дети это покупают, курят. Против тебе легкие здоровья. Я не курю, у меня никто не курит. Я, в принципе, поддерживаю. Особенно, когда там, где дети играются, то, конечно, я не согласна с тем, чтобы курили именно на детских площадках. Поэтому... А там уже каждый сам заботится о своем здоровье сам. Я, честно, ни с тех, ни с других не использую. Ну, хорошо, хорошо, что заборонили. Нехай. Ну, мені не подумається, коли ви біля мене палять. Я не палю сама, і мені неприємно. Отлично, супер. Тому що слишком много дійсно курить в нашому обществі. Да? Вот посмотрите на Європу, там скільки процентів людей курить і скільки у нас. Колосально більше. Понятне діло, що це вред для здоров'я, як мінімум. Плюс ще розходи і все проще. І помимо цього, звісно ж, люди рядом, які стоять, потребляють цей нікотин. Негативно. Потому что это не будет работать. Почему не будет? Потому что не будет контроля над этим. А только уйдут неплохие суммы налогов, которые должны идти в государственную казну. Я не палю, тому не знаю. Ну, мне кажется, они також шкідливі. Так что я за здоровье опыт життя, тому я, мабуть, підтримую. Электронные сигарки. Ну, раді Бога, ну курять, нехай курять. Це не пепел. Прекрасно. Я бы не хотела видеть моего 10-летнего ребенка с пацанами, курящими электронные сигареты или айкос в школе. Я не хотела бы, чтобы они свое здоровье гробили электронными сигаретами и всем остальным. Ну, знаєте, більшість молодих людей особливо палить, тому що є якийсь такий цікавий вкус, цікавий смак у цигарок. І тому я думаю, що серед молодих людей можливо буде менше людей палити.